скажіть мені, товариші, для чого вашому колективу, якому міцному і здоровому, такими машинами, такою організацією, для чого я вас питаю і доки тримати зайву робочу силу на селі, коли пролетаріат потребує на сьогодні в свої лави мільйони нових робітників. Нащо, каже, з такими машинами і з такою, каже, організацією тримати зайву робочу силу на селі? Мільйонщики. Знов про мільйони. Мільйонщики. За що каже вашому колективу? О, і доки каже тримати зайву робочу силу на селі. О. Нема ж такого закону. А вже ж нема. Хочу йду, хочу не йду. Іду! Діло тут не в законі, а от само 100 людей. Правильно, вірно. Мовчи. Не хитруй. Само, кажу, 100 людей. Та інші села. Так от, я й кажу, товариші, діло тут не в законі, а от дамо 100 людей та інші села, а там і закон вийде, і владнає все.
видно, до чортів селянську куповину обрізати. Ну, так, як же ти тут? Так. На підмогу приїхали. Ну, як вона там? Одним словом, не видержка. Ага. Так. 20 літ не бачились. 22. 22. Так. Так. Ну, здоров. Здоров. Так. Так. Чого це іржа? Розгорити. Розколупали село, а тепер тут догнівати. Нічого, тату. Ми вас після смерти електричеством спалим. А що було, чорт батька спалив? А це хто? Іван? Іван? Шапку зніми! Що за мода пішла, чорт її знає. Нічого. Ну, так я пішов. Відпочивайте, а завтра і на роботу. Що, Іван, ударимо? Та вдарим. Thank you.
хоче вашого Івана до школи віддати. Може б і кваліфікувати? Я дійсно вас. Може б вашого Івана віддати до школи? А? Кого? Івана? Іва! Мене! Товариш бригадир! Викликай мої красозвання! Thank you.
але погано. А коли по твоїй неохайній роботі пройде бетонний поїзд і звалиться, і зробить на виробництві хоп, тоді що? Ім'я? По батькові? Прізвище? Іван. Ну? Так, начальник участка не перевірив. А если начальник участка чужой человек? Це ж тільки костиль, Ваня. А дальше, а вище, завтра змагаєшся зі мною. Здравия! Петя, здорово! Здорово! Риби піймав. Чуєш? Ударник! Райком комсомола. Павло, на що батько? Знов риба. На наступних зборах прилюдно відмовляють. Досить. Поняв?
Ти не спиш, Іван? Спи. Ти їси, Іване? Їж. Ти готов, Ваня? Воду!
Замолчать! Убили кращого юного ударника! Замолчать! Не бетонна бадья, і не трос, і не поганий гак. Його вбила недостатня увага до бадьї, до тросу, до сигналу. Недостатня перевірка. Що? Що? Ви стали надто добрі і м'який. А в результаті смерть комсомольця, а в результаті племування ідеї, от вам і доброта, от вам і свій парень. Чуєте? Негайно скликати бригаду комсомольців для постійної перевірки механізмів на всіх ділянках. Сьогодні ж. Зараз же. Вам що, товариш? Нічого. Кваліфікацію. Thank you.
Ось мій прохвиль. Ось моя потилиця. Ось моя походочка. Довольно народ мучить. Об'являю п'ятилітку один год. Є хлопці, багато спільного. Між поганою продукцією і прогулом. І зрештою, чорт його знає. Не хочу! Їду додому! Додому їду! З таким ударником. Товариші, парубком, як удару було танцювати з дівчатами. Аж земля дрижить, щоб мене Господь побив. 810 000 кВт. Кажуть, Волга дасть тут боє, а Ангара десятеро. 10 пристанів ударної роботи, хлопці. Так ото ж я й кажу, як було ударю з дівча, аж земля... Я сам ушив! Здорово розібрало. Люди выйдут.
Ну, ходи, ходи, пусти. Ты кажу. Наганяли силюків, извините. Да. Диалектический нонсенс. Нонсенс. Як би це вам пояснити? А ви не популяризуйте!
Воно й так видно. Ведь, товарищи, диалектически ведь это же... Ужас. Ведь диалектически ведь это же... Ужас. Правильно. Верно. Ком каким? Я вас спрашиваю. Я. Прав. Диалектически, товарищ, я же не повторю мою личность. И вы. Неповторимая индивидуальность. Человека нет. Человека нет. А я? А я? А кто ж прорав? А вони? При всякій ціні сало, гасло, дима! Кажешь правильно. Селю. Замолчи. Слышь, замолчи. Замолчи. Не умію. Тату, не тільки сила, тут інша хватка.
школа тут. Я, тату, робить не вмію. Тату, не тільки сила, тут інша хватка. Школа тут. Я, тату, робить не вмію. Тут, тату, не тільки сила, тут інша хватка. Школа тут. Школа! Домахнулись там. Я вчителем був тобі на селі, а тут ти мусив би мене вчити. Це ж ваше молодецьке діло. Вас же тут тисячі. Та яких? Так. Так, так. Сімдесят два. Да. Так от, Івана у Крановий і в школу. Що? Ага. Виходить, вчитися треба, а як з твого цеху, то ніби не треба. Так. Так, так. Нічого. 12 мільйонів вчиться. Бувай. Сьогодні, Іван, ти виграв саме головне. Чуєш? Слухайте! Сьогодні Центральний комітет комсомола продовжує всесоюзну перекличку ударних гігантів. Алло! Говорит комсомол! Слово «Щедокладно» имеет магнитострой! Мама! Алло! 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 Говорить харківський тракторобуд. Товариші,
харківський тракторобут купає глави наймогутніших твердин, а нашу саму реконструкцію. За границю! Аня! Дорогай, ну ми ж не можемо. Трошки за границю, трошки нас. Куполам, розумієш? Куполам! Приймаючи Івана до партії, ми кажемо, сьогодні це не керівник, не геній. Іван – це рядовий боєць, що набирає серед нас класової свідомості. Це один з тих, з кого складаються мільйонні маси, що творять історію. Просто невозможно! В каждом городишке радиостанция! В каждом городишке? Кожному селі збудуємо! Весь світ остаткуємо! Я не фізичний нонсенс! Замовчите ви! Сало 15, масло 16! Ви! Міщанка! Єба! Який накал! Не більш! Падає на породі другого дура! Є у мене батько! Степан Гума! 2 роки тому кинув я його в селі, але тягнеться за мною його гибельна прогульницька тінь. Я все зробив, я не в силах далі. Дайте мені з ним розвод, дайте мені. Не желаю! Боюсь. Сина боюсь. Пролетарської революції на берегах Дніпра біля Кіскасу, де колись суміла запорожська тісь, пролетаріат, ми, учасні пролетарські запорожці, побили світові рекорди і вивершили під керівництвом партії фундамент соціалістичної економіки наше електричне серце Радянської України! Говорить серце! Помовляє представник Червоної армії, бомбардир, ударник, комсомолець Іван Сірко! Виключіть радіо! Чотири роки! Безупинно! Дні і ночі! Ми, робітники, інженери, б'ємося за вищого світу сивого Дніпра. Так повеліла краща частина людства. Ми перемагали холод і бурі, Дніпровські води і одвічні граніти його берегів. І от я кажу, не буря і не грім, і не пожар примушує нас зараз же припинити збори, а наш внутрішній самий в'їдливий ворог. Через недосконалість наукових передбачень і недогляд четвертий наш котлован заливає водою. Товариші запорожці, вогонь!
тому, товариші, дозвольте мені і закінчити свою доповідь. Сьогодні ми завершили свої трудові маневри. Переможцем у маневрах вийшов той, хто краще володів бойовою апаратурою. Той, у кого краще виміті ноги і правильно в суті онучі. Переміг політично свідомий, у кого всі деталі технічної поведінки було ураховано і здійснено весело. Організації перемоги. Від імені слава! Прошу слова!
покажу, як розправляти дітей. Хто я такий, я вас питаю, батько я чи не батько, щоб моє дитя сміялось надо мною і напускало на мене міліцію? Хто я такий, я вас питаю? О, нати! Ударник, усіти! Хто я такий, я вас питаю, батько я чи не батько? Я неповторима індивідуальність! Не желаю і заявляю, що я от такого сина обмовляю. Вопрос. Мені стидно, що я родився з вами в одному селі. Ізвініть, товариші, за інцидент. Нічого, Степан Васильович. Нічого, Ваня. Сьогодні тебе всиновляє робочий клас. Дива!
Знаю я, діви його любили, бо коли став він, притих увесь світ. Слухайте, хлопці!